Олія Гуаш, акрил, акварель, пастель у живописі, чорнила у графіці. Майже у всіх робіт два автори – Василь та Вікторія. Вони все роблять разом. Скульптори за професією люблять експериментувати. Вітраж як ізнутрі свідченням, так і снаружи. Ілі, по-другому ми так ще обозначили, що як радуга на воді, от фігури, там, рослини, ну все, що нас окружає, от, має такий радужний характер. Вони створюють картини, які не мають перекосів. Рівновага не тільки в розташуванні самого малюнка, а й в розміщенні його на стіні. Полотна не мають назв, але всі вони співують гармонію людини і природи. Лади славные, лучезарные, Богородицы святоликие, вышивающие жизнь узорами, золотыми мыслями, нитями. А все наши женщины, все они лады, все богини. Аплікацію з різноманітними рибами, великими і малими, робив старший син Тимофій. Розмальовані дощечки вигадав молодший Степан. Він же виливав з братом глиняні фігурки звірят і людей. Ми просто раніше з батьками жили, коли в Санкт-Петербурзі, то там робили такі от мілкі сувеніри і вази. Організатор виставки Андрій Ковалевський вважає, ці роботи варто побачити всім. І коли я побачив ті картини, що вони малюють, я зрозумів, що коли людина побачить це, вона наповниться образами раю, і вона зможе жити так, як люди, якщо вони знають, до чого йти. Тобто це та мрія, яка вже виражена в картинах, і люди, побачивши її, зможуть її досягнути легше. А ще у «Мріях про рай на землі» представлено цілу серію про одну з найважливіших українських обрядовостей – весільну. Світлана Сич, Микола Бастанжиєв, 24 години, телеканал «Тоніс».